Пані Валерія радіє. Її дитина у перший клас іде саме до школи. Дистанційне навчання щойно пройшла зі старшим і щиро тому співчувала. Готуватися до вступу у виш у режимі онлайн було непросто. Тож молодшому такого не бажає. Хотілося б, щоб дитина вчився нормально, в общеприйнятому режимі, тому що дистанційно дуже трудно, дуже багато складностей. Необходимо бути з дитином вдома рядом, тобто дуже багато на самообучення і возлагається на плечі батьків. Навчальний рік з 1 вересня почали усі школи Дніпра. І всі, звісно, врахували правила зеленої зони карантину. Запаслися засобами захисту і все розтлумачили і батькам, і дітям. У 12-й гімназії свято знань провели просто неба і тільки для першокласників. Цьогоріч у навчальному закладі три перші класи – 83 учні. Сьогодні присутні вчителі, батьки першокласників. І самі першокласники. Зараз вони познайомляться зі своїми вчителями, з адміністрацією, познайомляться друг з другом. Після урочистої зустрічі новачки гімназії попрямували на свій перший урок під традиційний дзвоник. Свято в карантинних умовах усі створюють по-своєму. У 6-й школі винайшли особливий сценарій. За один день провели кілька святкових заходів для різних класів. Кожній паралелі дали свій час. Шикувалися не в лінію, а ставали колом. І візуальний контакт є, і соціальна дистанція зберігається. Всі 29 класів, які знаходяться в школі, це 880 учнів, були поділені на 4 групи. І ці 4 групи в різний час приходили до школи. О 8:15 до школи прийшли першокласники, 3 класи, і 11 клас. Це був дзвоник, це був гімн, це була руханка. Через півгодини зібралися дітки 2 класу і 10 класу. Це теж був старт такий же з дзвоником, з гімном. І все-все було на нашому святі. І пішли на свої перші уроки. Потім 3 класи і 9, потім 4 і 7, 8. Уляна своїх однокласників не бачила вже більше півроку. Дистанційне навчання та літні канікули в минулому. Дівчина не стримує піднесення. Уляні вже кортить розпочати навчання. Дуже рада. Я мамі, коли ми їхали в машині, я мамі все время розказувала. Я зайду в школу в спеціальній формі в школі і така... Вот, с рюкзаком, с тяжелым, и такая, закричу, зайду и закричу от радости. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.